Електрика з повітря, а якщо бути точнішим, з вітру. Це не міф, не казка, а сучасні технології, які вже в Україні. У Запорізькій області 4-й рік працює Ботіївська вітроелектростанція, аналогів якій в країні поки немає. Деньги делаем из воздуха, как волшебники, и преобразуем кинетическую энергию в электрическую. Перетворюють вітер на електрику ось ці красиві білосніжні вітряки. Висота башти турбіни – 94 метри. Це усього на метр менше за висоту Статуї Свободи в Америці. Довжина лопасті – 55 метрів. Це як 9 легковушок, припаркованих у ряд. Потужність цього вітряка – 3 мегавати. Цього достатньо, аби забезпечити електрику ціле село. А таких вітряків тут 65. Тож загальної потужності Ботіївської ВЕС вистачить уже на місто з півмільйонним населенням. Произведенная электроэнергия нашей станции за год, это более 600 гигаватт-часов, позволяет снабжать электроэнергией, если сравнить с бытовым уровнем, то город Запорожье в течение 5-6 месяцев. Усю електроенергію з цієї ВЕС направляють до об'єднаної енергосистеми України, а вже звідти вона розподіляється по різних містах. Поки частка відновлюваної енергетики в енергобалансі країни займає менше 1%. Утім, вже за 4 роки вона має зрости до 10%. Одна з переваг – абсолютна безпечність. В процессе эксплуатации атомной электростанции, тепловых электростанций могут возникать техногенные аварии, катастрофы. Мы это прекрасно знаем и видим на примере Чернобыльской атомной электростанции, на примере японской Фукусимы. Загальні інвестиції в проект становили 340 мільйонів євро, 245 з яких надійшли з-за кордону. Уже сьогодні зелена енергетика України стала дуже привабливою галуззю для іноземних інвесторів. Марія Клюк, Сергій Кондратєв. Ранок з Україною.